Ну, а засуджені добровільно йдуть до армії, підписують контракт і отримують за це умовно дострокове звільнення. Про це йдеться у положеннях нового закону щодо мобілізації засуджених. Однак скористатись ним зможуть не всі. А от хто має відбувати покарання, приміром, вбивць, корупціонерів, терористів і педофілів, до ЗСУ не братимуть. Також закон не стосуватиметься тих, хто на час скоєння злочину мав особливу відповідальність. Це міністри, депутати, їхні заступники і помічники. Втім, засуджені, які хочуть укласти контракт зі Збройними силами України, проходитимуть первинний медогляд у потенціарному закладі, ну а потім і військово-лікарську комісію. Ну і з закладів позбавлення волі в Україні наразі можна мобілізувати не більш як 20 тисяч осіб. Так вважає міністр юстиції Денис Малюська, під контролем якого і перебуває пенітенціарна служба. В інтерв'ю BBC Україна міністр зазначив, що під закон могли б потрапляти і засуджені за вбивство, особливо засуджені довічно. Бо, на думку Малюськи, це, як правило, люди, які скоїли злочин, будучи в віці 18-19 років, коли мозок ще не сформований і психіка нестабільна. Ну а після десятків років у в'язниці психологічний портрет людини не має нічого спільного з людиною, яка скоїла вбивство, будучи людиною молодою, вважає міністр юстиції.